В Україні знімають фільм про Іловайську трагедію. В основі сценарію – реальні розповіді бійців добровольчих батальйонів та ЗСУ. Робота над стрічкою почалася у серпні цього року. Головна мета творчої команди – детально розповісти про операцію в Іловайську. Ролі у фільмі виконують самі учасники бойових дій. Я граю сам себе, я граю командира штурмової групи батальйону «Донбас». Кожен з хлопців, які там є, грають самих себе, навіть свої позивні використовують. Це такий унікальний, я думаю, безпрецедентний випадок. Тих хлопців, які загинули, грають професійні актори. Ну і інших персонажів, там представників кадирівців, представників ДНР, там ополченців, грають наші чудові професійні актори.